Доброго ранку! Ми вітаємо всіх, хто вирішив розпочати цей новий день разом із телепрограмою «Ранок вдома». Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський, за роялем майстро Руслан Шукюров, а на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. І сьогодні в нашій програмі вся правда про російські безпілотники. Та історія вітчизняного винахідника дронів різного призначення. Як глина допомагає врівноважити психічний стан ветеранів. І навіщо волонтери відновлюють дерев'яний будинок у Пущі Водиці. Наша фінансова консультантка Юлія Баткалова розповість, чого очікувати українцям від нового так званого гнучкого курсу НБУ. А від гостей у студії дізнаємося, хто цьогоріч отримав Global Teacher Prize Ukraine. Ну і, як завжди, дякуємо за новий день нашим захисникам, захисницям, нашим Збройним силам України. І не забувайте, що сьогодні ми ще на один день ближче до нашої перемоги. На календарі 11 жовтня цього дня 1891 року у Стокгольмі був відкритий перший етнографічний музей під відкритим небом. Цей музей отримав назву «Скансен», адже був розташований поблизу невеличкої фортеці, а фортеця шведською – «Скан». Сьогодні це вже загальна назва музеїв такого типу. Скансени популярні в усьому світі, і у нас в державі їх чимало. Найвідоміший – Національний музей народної архітектури та побуту України. Його більше знають як Пирогово. Це, до речі, один із найбільших скансенів у світі. Чудовий етномузей «Просто небо», до речі, є в Закарпатті. Саме біля Ужгородського замку, тобто це буквально скансен. А ще ж не забуваємо про Шевченківський гай у Львові, Запорізьку Січ на Хортиці та багато-багато інших. А почалось усе саме цього дня зі шведського вчителя, котрий захотів зберегти матеріальну історію народу для нащадків. Про інші видатні події 11 жовтня у рубриці «День в історії». 11 жовтня 1887 року була запатентована електрична машина для підрахунку голосів на виборах. Її винайшов американець Томас Едісон. Це був його перший і один з найкращих приладів. Електричний реєстратор висвічував і фіксував відповідь «за» або «проти». Свій апарат Едісон запропонував Конгресу США. Щоправда, американські парламентарі вважали винахід непотрібним, адже не були зацікавлені у швидкому підрахунку голосів. І лише згодом цей пристрій гідно оцінили. Зараз без нього не відбуваються жодні вибори. Цього дня 1919 року пасажирам літака вперше в історії запропонували харчування на борту. До переліку послуг його додала британська авіакомпанія «Хендлі Пейдж». Випробували нововведення під час рейсу «Лондон-Париж». Вартість кошика зі сніданком становила 3 шилінги. У той час про їжу на борту можна було тільки мріяти. Послуга стала дуже популярною. Сьогодні майже кожна авіакомпанія пропонує безкоштовне або платне харчування для пасажирів під час польоту. 5 років минуло відтоді, як Синод Вселенського Патріархату прийняв рішення надати автокефалію Православній Церкві України. Це була історична подія, адже відновленню давнього зв'язку нашої країни зі світовим православ'ям передував важкий шлях. Церковний указ, який надає фактичну незалежність автокефалію, підписав Варфоломій I 5 січня 2019-го. А вже наступного дня Томос вручили предстоятелю Православної церкви України митрополиту Епіфанію. Це відбулося під час святкової літургії в резиденції Вселенського патріархату у Стамбулі. З видачею документа про автокефалію завершився процес створення помісної православної церкви в Україні. А яким буде 11 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.